Браво, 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 браво! І ми знову з вами, бо перешкод якби для нас не існує. Тим паче, якщо хтось думає, що може нас зламати через відсутність електроенергії, то, звісно, це велика помилка. Бо попри все, ми будемо робити свою справу. Попри все, ми будемо йти до перемоги. Тим паче, що там, на лінії вогню, нашим військовим ця електроенергія не потрібна, щоб нищити нашого ворога. Інколи, коли спілкуюся з друзями, так, бо нема, мабуть, такої сім'ї, кого хтось зараз не на фронті. І коли спілкуюся з друзями, кажу, мабуть, дуже хочете додому. А вони мені відповідають, військові, кажуть, ти що смішна, у вас там світло, я там током вдарити можу. Тому, насправді, ми звикнемо до всього. Ми будемо попри це боротися, будемо співати задля перемоги, бо ми співоча нація, і це сьогодні нам демонструють і наші військові частини А1108, які приїхали сьогодні в переддень Нового року для того, щоб вас привітати з прийдешнім, згартувати ваш бойовий дух, нагадати, що ми єдині і що ми разом йдемо перемоги. І іншого варіанту у нас немає. Ну, але, звісно, ми з вами маємо працювати на випередки смерті для того, щоб захищати наших військових. Ми ніколи не знаємо, де спрацює наша гривня, чи в цьому автомобілі, чи в бронежилеті, на який ми сьогодні назбираємо, чи в іншому випадку. Бо кожна наша гривня – це патрон, випущений в бік окупанта. І ми сьогодні сміливо їх можемо розстрілювати із трускавця. Наші волонтери, які організували марафон «Співай задля перемоги» спільно із Трускавецьким інформаційним центром зібрали вже більше мільйона гривень, майже вже 1,5 мільйона гривень, які скерували на допомогу військовим. І знаєте, що це ваша справа. Ви також воїни у цьому двобої, бо ви не стоїте осторонь. Тому далі для вас представляю неймовірних хлопців, дівчат, які з першого дня ворожого такого підлого вторгнення Російської Федерації відбивали атаку. А сьогодні тут з нами, щоб піднімати бойовий дух і, звісно, колядувати разом. Тримаємося, українці, бо нам ще піднімати червону калину і розбудовувати нашу державу.